Україну чекає непроста зима. Ворог накопичує сили, щоб спробувати повторити свій наступ. Але і ЗСУ теж готують відповідь. Скільки танків, бойових броньованих машин та артилерійських установок нам потрібно для проміжної перемоги? Що дала ворогу так звана часткова мобілізація? Про це говорить Валерій Залужний. Про заяви і очікування головнокомандувача ЗСУ, а ще про нові обстріли Херсону і несподівані знахідки під Бахмутом. Дивіться хроніку подій 295-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. 300 танків, 700 БМП, 5000 гаубиць. І Збройні сили України вийдуть на позиції станом на 23 лютого. Про потреби війська в інтерв'ю виданню The Economist розповів головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Наголосив, що розуміє, як саме перемогти ворога і планує нову військову операцію, яка вже на підході. Говорив про перспективи виходу ЗСУ на межу із Кримом і критичну необхідність для цього визволити Мелітополь. А ще зазначив про важливість психологічного досвіду, набутого від 2014 року нашими захисниками, які тепер мають єдине бажання нищити окупантів. Росіян і будь-яких других врагов нужно убивати. Тільки убивати. І не бояться, саме головне, цього діла. А поки ще всі загарбники не знищені, вони плануватимуть новий наступ. Залужний не погодився із твердженням, що російська мобілізація не допомогла Кремлю. Адже з очікуваного резерву в 1,5 мільйона вони вже зібрали близько 200 тисяч. І попри непрофесійність цих окупантів, вони слухняно виконують накази царя і рушать у бій. І, вочевидь, спробують знову піти на Київ. Але загострення може відбутися і на українському сході чи південному напрямку. Тож нового рівня ескалації у війні можна очікувати цього лютого. У найгіршому варіанті наприкінці січня, а у найкращому у березні. І Україна вже зараз має працювати над накопиченням техніки, яка нам знадобиться для протистояння. Недопустят меня солдаты, которые там находятся в окопе. Для спасения страны сейчас более важно сосредоточиться вот на накоплении ресурсов и подготовке этих ресурсов к более затяжным и тяжелым боям, которые могут начаться в следующем году. Ворог урахував помилки і успіхи ЗСУ під час визволення Харківщини та Херсонщини. Тож тепер оперативні плани захоплення всієї України змінені. І зараз Росія зосередиться над виходом на адмінкордони усієї Луганщини та Донеччини. Про це говорять у Генштабі ЗСУ. А ще Москва чітко зрозуміла, що про попередній план Бліцкригу варто забути назавжди. Кремль усвідомлює, що у короткостроковій перспективі досягти перемоги у війни неможливо. Тому прагне перевести конфлікт у тривале збройне протистояння, спрямоване на виснаження України та наших партнерів. З метою примушення нашої держави до переговорів, а також створення стратегічної паузи для відновлення накопичення своїх сил, ворог не послаблює психологічного та економічного тиску на нашу країну, насамперед шляхом завдання масових ракетно-артилерійських ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури України. І ворог продовжує терор. Через обстріл критичної інфраструктури було повністю знеструмлено Херсон. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські снаряди знову прилетіли у центр міста, поцілили медичний пункт і точку з гуманітарною допомогою. Загинули 2 людей, серед них волонтерка. Ще 3 херсонців поранені. Осколок ось на скулі, да. Його треба буде достати. Вікно з торця пострадало і наші окна. А сколько всего взрывов было? Кажуть, що 6 чули точно. Деревянные плиты, все это вылетело, двери вывернуло с замком вот так эти. Хорошо, что я, может, и был на простенке как раз, но вот эти все, что окна выворачивало, эти волны крутанули, меня так положило,
Ну, повезло, в общем, что я живой, целый, чувствую, я не поломанный. Ворог обстрілює Херсон, вдає активність на півночі, як зомбі, лізе у Бахмут і не рахує загиблих. Адже розуміє, якщо не розтягнути лінію фронту, ця зима стане для нього катастрофою. На цьому наголосив керівник Офісу президента, а ще зауважив, що Україна йтиме до своєї мети – кордонів 91-го року. І ЗСУ продовжують роботу на цьому напрямку. За минулу добу процедуру пришвидшеної демобілізації пройшли ще майже 600 окупантів. Також знищено ще 5 російських танків, 9 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, по одиниці спеціальної та автомобільної техніки. Також підбито ще 27 ворожих безпілотників. У Генштабі ЗСУ повідомляють, щоб відновити ресурси і швидше забрати з конвеєрів військову техніку, Росія вже не женеться за якістю. Так само, вочевидь, буде і з постачанням окупаційного контингенту. Адже вже зараз під Бахмутом наші бійці виявляють несподівані сувеніри із, на щастя, добре забутого радянського минулого. Минздрав СССР предупреждает. Курение опасно для вашего здоров'я. Госагропром РСФСР. Який рік, Вася? Коротше, це якісь 80-ті. Оце пацани пройшли з позиції, це Вася забрав. Оркні. Я не знаю, що це таке, ну, говорю, це мовою оригіналу, це щоб ви розуміли. Так це ж друга армія світу, блін, оце Бахмут, бачите, блін? Табак-моряк, блін. Олексій Пасак, 5 канал.